Війна війною, а 1 вересня на носі. Через велику війну проводити свято першого дзвінка школам не радять, а учням пропонують небачене різноманіття форм навчання. Здобувати українську освіту зможуть ті діти в окупації і ті, хто евакуювався за кордон, запевняють у Міносвіти. Попри війну, учні хочуть навчатися за партами. У Києві таких майже 80%. Та чи мають школи надійні укриття і як вчитимуться ті, хто не може приходити до школи? Оксана Парощак розбиралася. Уперше з дистанційкою учні та студенти зіткнулися навесні 20-го. Тоді ковід зобов'язав замість портфелів узяти гаджети. У час великої війни на уроки онлайн приходити зможуть не всі. Тому здобувати освіту вдома чи в школі з вчителями чи без – вирішувати батькам учнів. Діти Дарини Брикайло до 1 вересня уже готові. Стефанія, Марта та Маргіян, попри повномасштабну війну, цей навчальний рік почнуть за партами. Загрози життю дітей немає, каже мама, адже їхня школа цілком готова до будь-якого сценарію. В нас офлайн повноцінне навчання таке, як воно було. Єдине, що так, звичайно, будуть обмеження, коли будуть тривоги, тому що будуть певні правила нові. В цьому сховищі проходили батьківські збори. Є рішення МНС стосовно того, що це приміщення, воно підлягає всім нормам і правилам. Там є два виходи, є туалет, всі вікна закладені мішками з піском. Я задоволена. Є місце, де розвести дітей, навіть там менші класи, старші класи. Столична влада переконує, укриття готові мало не в усіх школах Києва. Із 421 комунальної школи всі школи пройшли обстеження на безпеку. І всі вони готові до нового навчального року. 77% із цих шкіл – це школи, які мають укриття і отримали підтвердження від усіх служб, ДСНС, військових, про те, що їхні укриття готові приймати і забезпечувати безпеку дітей. Однак, чи помістяться в типове шкільне сховище усі учасники навчального процесу, батьки сумніваються. Мама четвертокласниці Тетяна доньку до школи не відпускає. Наша школа не має сховища на всіх дітей. От. Там третина лише дітей всіх поміститься в укриттях. З якоюсь мірою мені спокійніше, щоб вона при мені була. Є такий момент, що я знаю, що ось вона, і це дійсно, щоб я не переживала, як там, що, і є таке. Коли частина класу сидітиме за партами, школярка Марія буде приєднуватися до уроку дистанційно. Технічні можливості для цього у Києві є, запевнено КМДА. Там пояснили, кожна столична школа забезпечена комп'ютерами з камерами. Це лише один зі способів змішаного навчання. Це може бути таким чином, що певна паралелі класів виходить на навчання стільки, скільки вміщується в укриття разом з дорослими, не забуваємо, під час оголошення повітряної тривоги, а от в другу половину дня, навіть друга зміна може бути, там йдуть середні і старші класи, але для максимальної кількості того, щоб діти більше контактували безпосередньо з учителем, вони будуть мінятися пів класу перші два тижні, пів класу інші два тижні. Та чи не найскладніше здобувати освіту цьогоріч буде дітям, які евакуювалися за кордон. Учні з України мають відвідувати там місцеві школи. Цього вимагають у низці європейських країн. У такому разі паралельно навчатись в Україні навіть дистанційно неможливо. Час навчання в українській та закордонній школах збігається. З таким зіткнулася Катерина, яка ще з березня перебуває з сином Демедом у Литві. Їм запропонували сімейну освіту. Це означає, що складати план навчання і контролювати свою дитину повинні батьки. Оцінювання, скоріш за все, буде мене, а не дитину, тобто як я її навчила. Але ми ж батьки, звісно, я хвилююсь, що це психологічно і для мене, і для дитини, і фізично це буде дуже тяжко. Я би розглядала особисто я тільки по навчанню у закордонній школі та взяла б українські предмети, такі як література, мова, з української школи. Але так неможливо. Забирати документи сина зі школи в Україні Катерина не планує. Хвилюється, що потім таки відмовляться повернути Демеда на навчання. Однак такі дії школи будуть протиправними, каже адвокатка. Але ніхто не забороняє залишати українську школу. І потім ніхто не може відмовити дитині, яка повернеться до України, про зарахування школи. Єдине, що після навчання за кордоном дитина має
отримати підтверджуючі документи про те, що дійсно навчалася цей період. А от дітям, які перебувають в окупації, окрім сімейної форми, пропонують екстернат. Така форма вже давно існує в українських школах. Отримати навчання можна в будь-якій школі. А для цього потрібно звернутися до адміністрації школи з відповідною заявою. В школі є безпосередня електронна пошта, і можна надіслати листа, де повідомити про місце перебування дитини та про бажання батьків продовжити навчання в цій школі. Це не залежить від кількості учнів у класі, в цій школі. Тобто не можна відмовити, якщо посилаючись на те, що немає вільних місць. Діти, яким вдалося вибратися з окупації, вже готуються до навчання у вільних українських містах. У Києві таких учнів, за даними столичної влади, майже 4 тисячі. Оксана Парашчак, Микола Чеботарьов та Юрій Усік, 5 канал.